Сьогодні в Україні відзначають День Конституції. З цієї нагоди українці відпочивають 3 дні. У столиці пройшли урочисті заходи. Прем'єр-міністр Микола Азаров, керівництво парламенту та представники уряду і адміністрації президента поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку та Михайлу Грушевському. Нову Конституцію України Верховна Рада ухвалила 17 років тому, на 5-й рік після проголошення незалежності. Над проектом депутати працювали всю ніч з 27 на 28 червня.